дороги України. Перше речення з абзацу. Дороги України – переплутані нитки любові. Прошу записати. 26 переселенців з Енергодара сьогодні долучилися до написання радіодиктанту Національної єдності у Запоріжжі. Серед учасників всеукраїнської акції – вчителі, школярі та їхні батьки. Диктант писали в освітньому хабі Васильівського району, який працює на базі одного з вишів міста. На базі освітнього хабу Васильівського району освітяни Енергодара створили освітній простір «Дій». І працюємо саме в цьому освітньому просторі. Вже другий рік ми проводимо саме в місті Запоріжжі, в цьому читальному залі. Долучаємося до радіодиктанту Національної єдності. Мова – це код нації, мова нас єднає. Цьогорічний диктант Національної єдності має назву «Дороги України». Його авторка – письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читав диктант – актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Отже, записуємо. Переселенка з Енергодара Дар'я Шмата радіодиктант цьогоріч пише вперше. 17-річна дівчина зазначає, заздалегідь не готувалася, але сподівається, що помилок буде обмаль. Просто було цікаво перевірити себе, як я знаю, як я чую і підтримати своїх друзів і свою вчительницю. Іноді трошки важкувато. І сам текст якийсь, доволі важкий для цього часу. Такі слова, як розбиті хатинки, це все описує наше життя зараз. Долучилася до написання радіодиктанту і вчителька української мови та літератури Енергодарської гімназії Людмила Пилипенко. Я долучаюся кожного року до написання диктанту, так як для мене День української писемності та мови – це свято. Мова єднає, це однозначно. І саме тому кожного року я долучаюся разом зі своїми учнями, зі своїми колегами до написання диктанту. В першу чергу для того, щоб перевірити свої знання, свою компетентність, опрацювати новий текст, який зазвичай ми прослуховуємо вперше, і зрозуміти актуальність сьогоднішнього дня і сьогоднішнього свята. Вже вп'яте пише радіодиктант Павло Мартиненко. Тяжкі слова були десь інколи і мало читав, напевно. Я б хотів би написати наступний диктант в рідному місті Енергодарі. Нагадаємо, радіодиктант Національної єдності започаткувала команда українського радіо ще у 2000 році. Головна його мета – об'єднати всіх українців як в Україні, так і за її межами. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.